Чина перший за останні тижні по-справжньому зимовий хоча б за температурою день подарував маленьким вихованцям Центру соціальної та психологічної реабілітації виключно позитивні емоції. Все завдяки дорослим, котрі вирішили не чекати 31 грудня, а влаштували дітям свято сьогодні. Під час новорічних та різдвяних свят дана категорія дітей не залишається поза увагою в нашому місті. Для їх поздоровлення організуються святкові програми, конкурси, концерти. І сьогоднішній день не став винятком, і 20 дітей даної категорії залучені до святкового заходу. Для підняття настрою дітлахів дорослі передбачили насичену активну програму. Змерзнути не встиг ніхто. Примудритися зробити це, катаючись на поні, випробовуючи атракціони або танцюючи за пельнітанці, м'яко кажучи, складно. Дітки дуже люблять лошадок і багато замічають, особливо наші. Площадки у нас чистые, ухоженные. Мы катали деток из Центра социально-психологической реабилитации. Вот, хотели бы им к Новому году преподнести такой подарок. А в перерві між іграми на дітей очікували смачні сюрпризи. Тож, хоч снігу вони поки не дочекалися, новорічним настроєм вже озброїлися. Всех с Новым годом, желаю вам счастья, здоровья, чтобы у всех все было хорошо, чтобы в мире все было хорошо. Чтобы у всех не было в семьях никаких трудностей, и все было хорошо.